23 лютого усі жінки завжди вітали чоловіків з Днем Радянської Армії. Це було і за часів колишнього Радянського Союзу, і згодом при незалежності України. І тільки з початком воєнного конфлікту на сході нашої держави День захисника України святкує 14 жовтня. Та як сьогодні мешканці Дніпра ставляться до цієї дати 23 лютого і старих традицій, дізнаємось прямо зараз. Этот день для меня значит память о предках, которые защищали нашу родину. Ну, это не мой праздник просто. Ну, я дядю поздравляю, он у меня в советской армии служил, а муж у меня, ну, он в АТО воевал, поэтому, ну, воевал, служил, я не знаю, то я его 14-го поздравляю. Нет, мы перешли на 14 жовтня. А у вас хто служив, може, батько? Служили. Батько військовий, мама військова. Ну, по радянській армії служили? Так. Да. Ну, вони святкують, а я ні. Погано ставлюсь. А чого, ви служили це не свято, армії? Ні. Я святкую наш День військових. Если честно, абсолютно никаких эмоций по этому поводу я не испытываю. В том отношении, что я четко понимаю, что это за день, и четко понимаю, что это произошло. Однако, как мне кажется, это та часть истории, которая не требует празднований. Вы отмечаете 23 февраля? Нет. А почему? Не отмечаю. Не отмечаю. Не отмечаю. Поздравляю, товарищи. Деды и прадеды воевали, служили все вместе. И русские, и украинцы. А сейчас почему-то это подтоптано все. Мне кажется, это неправильно. Особо нет. Ну, чоловікам бажаю міцного здоров'я. Поздравляємо. Это как вы относитесь к нему? Нормально. Старше покоління, хто служив в радянській армії? Є такі вже, я ж вже жінка. Поважна, вітаю. Ну, це частина життя. Молодь вітаю з нашим святом. А старше покоління, хто служив, хто був причетний до того, що армія була, вітаю. Як 23 февраля ви відмічаєте цей день? Ви в армії служили? Ні. У мене отець служив у Совєтській армії. Поэтому я праздную. Ні, не відмічаю 23 лютого, тому що це не наше свято, не українське. Ті, хто служив в радянській армії, можуть його відмічати як свято. А ті, хто народився вже в незалежній Україні, вони відповідно не служили в радянській армії, тому до них це свято не відноситься. Ну, я вважаю оба праздника, ребята. Оце отак. Я люблю цю страну, тут добре.